Унікальна вона тим, що наскільки ми знаємо, в нас в місті Хмельницькому вона є в одному екземплярі у нас. Попала вона в музей в 1992 році, а сама скульптура датується 1847 роком. Створена вона була на той час уже майстром, який мав широку відомість, був досить знаним. До речі, саме цікаве те, що він унікальний він тим, що був дуже гарним бізнесменом і в 27 років відкрив першу свою ливарну майстерню. І вже там розпочав свою діяльність і витворював такі невеличкі скульптури, які були оригінальні тим, що відтворювали тварину в русі.